На Харківщині взялися за розвиток туристичної привабливості регіону. Першою ластівкою став Шарівський замок. Його реконструкція розпочнеться найближчим часом. Яких зусиль потребує реалізація такого масштабного проєкту, знає Ольга Сітковська. Старовинну садибу в Харківській області Шарівський замок готують до реконструкції. Про це повідомила губернатор області Юлія Світлична під час прес-конференції на території комплексу. Зустріч із журналістами відбулася у рамках візиту у Шарівку представників ХОДА разом із іноземними партнерами, яких було залучено до проєкту. Будемо з цього року розпочинати ремонтні роботи. Вже прийняли на сесію обласної ради програму щодо збереження культурної спадщини, яка надає нам можливість виділяти фінансування із обласного бюджету, також залучати міжнародну допомогу. І сьогодні разом із компанією БАСФ, а також організацією «Знайдено в Україні», ми організовуємо роботу і вже знайшли фінансування щодо першочергових робіт. До кінця 2018 року планують завершити реконструкцію даху, комунікацій, а також вхідної групи і відновлення оранжереї. Виділено фінансування з обласного бюджету до 3 мільйонів гривень. На сьогодні ми маємо цифру, яку озвучили наші міжнародні партнери. Це десь біля 130 тисяч доларів, які вони також планують залучити. Ми маємо ще декілька, знаходимося в ще декількох переговорах щодо залучення також грантової допомоги або технічної допомоги і фінансування для того, щоб продовжити ці роботи. Ремонт Шарівського замку буде проходити в рамках проєктів «12 вартових» і «Знайдено в Україні». Чому Шарівка? Це проєкт «Замок унікальних колаборацій». Він був створений і основан фактично українським козацьким сотником. І всі владельці, які були після нього, тільки продовжили це діло. І Ольховські, які почали будувати усадьбу і розбили тут потрясаючий дендропарк. И Кёнинг, который продолжил это дело. Фактически именно в Шаровке началась электрификация Слобожанщины, и все вот чудеса научно-технического прогресса, они были и именно отсюда берут свои корни. Нам очень хочется, чтобы этот проект о восстановлении Шаровки стал такой вот уникальной коллаборацией бизнеса, власти и неких гражданских, назовем это так, инициатив, и чтобы все получилось. Продовж року влада планує запровадити низку заходів, які нададуть можливість показати проєкт спільноті та залучити інших донорів і партнерів. За словами Юлії Світличної, завдяки децентралізації обладміністрації з'явилася можливість виділяти кошти на збереження культурної спадщини на території Харківської області. І починають цей процес саме з Шарівського замку. Для цього є підґрунтя і на законодавчому рівні. Ініціативою президента Петра Порошенка започатковано закон про створення культурного фонду України. Через нього буде фінансуватися і підтримка культурної спадщини, буде фінансуватися і підтримуватися створення українського документального кіно, художнього кіно. Дуже багато процесів започатковано для того, щоб підтримувати українську спадщину по всій території України. Наразі в облдержадміністрації розпочалися роботи з підготовки проєктної документації реконструкції Шарівського комплексу. Розробляється проєктний кошторис та архітектурний план. 23 та 24 червня на території замку відбудеться Шарівський хакатон. Під час форуму обговорюватимуться проекти створення на території садиби, культурного і креативного простору, розвитку інфраструктури, формування позитивного туристичного іміджу Шаровки. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, Вечірні новини.